Здорово, брат. Слава Ісусу. Слава Ісусу. Мені команди не було. Самоліти вже ходять у шоу. Біля тебе. Бачите, зараз ми перформуємо. Я хочу становитись здесь. Крізь притисну до серденька, заховала зозуменька, да раз, два, заховала зозуменька, да раз. Наш напис, плюс. О, тут всі. Встаю. 40 мінімум години точно спокійно очікувати, поки почнеться формування вашої колони. На додачу до урочистого військового потужного параду солдатів та техніків тут також беруться і ветерани, і патріоти. І ми покажемо, що як держава, так і громадськість, так і кожен з нас – це є спільна сила, яка працює на велич України. І у нас сьогодні велична дата – 30 років незалежності. Вдумайтесь, все. Це незалежність вже була добута кров'ю в боях. Щиро дякую всім, хто сьогодні долучився. Слава Україні! Слава! Слава нації! Давайте ще раз. Я там виходив під слово, тому що пані Ірина є. Давайте їх шануємо, друзі! Від
Вітаємо, друзі, бойових медиків. Бачите, різні підрозділи бойових медиків. Слава нації! Україна! Друзі, вітаємо капеланів, людей, які зміцнюють моральний дух в одних окопах з бійцями на фронті. Вітаємо! Вітаємо капеланів, друзі! Тут вам або відбувають терміни ув'язнення. Хочемо привернути увагу до справи про вбивство Кузьми. До усієї країни, це лише початок колони, до усієї країни десятки тисяч. Я не хочу колону затримати мережу. Все добре, дякую. Слава Україні! Україна! Крим – це Україна! Крим – це Україна! Це наркоточка по наркопритон, не соромте звертайтесь до муніципальної варти, ми наведемо там порядок любим методом. Слава Україні! Єпо! Єпо!